січні п'ятикласники не мають друкованих підручників. Чому склалася така ситуація? Готують обіди для малозабезпечених і роздають одяг. Переселенці з Харкова працюють у Тернопільському благодійному фонді «Карітас». Сквер на честь польської президентської пари Леха та Марії Качинських відкрили в Чорткові. Зробили це у день відзначення 500-річчя міста. У п'ятому класі Тернопільської школи номер 24 проводять урок української мови. Замість книжок – учнів, планшети та телефони. Вчителька Оксана Гуменюк каже, навчаються так, бо друкованих підручників для п'ятикласників немає. На даний момент труднощі в нас не виникають, тому що ми користуємося гаджетами на уроці і діти з задоволенням працюють. Їм навіть більше подобається поки що працювати з гаджетом. Христина Семець використовує планшет. Каже, на цьому пристрої є всі підручники. Завантажити їх допомагала старша сестра. Зручніше, швидко можна гортати, знайти сторінки. І книжки тяжкіші, а тут тільки один планшет чи телефон. Деякі учні роздруковують підручники. Так працює Назар Януш. Каже, має роздруківки всього підручника з української мови і ділиться ними із сусідом по парті. Поки нема книжки, то мені зручніше з роздруківки. Тернополянка Олена Блінова веде сина Миколу додому зі школи. Він навчається у п'ятому класі. Жінка каже, в сина 6 предметів. Усі книжки в електронному варіанті. У школі дитина навчається за допомогою телефона, а вдома використовують ноутбук. На діло, рюкзак легший, підручників немає стільки. З другого боку, знайти кожного, пояснити, розказати, де той підручник. Якщо щось забув, погортати той підручник, можна би було, якби був. Нам вчителька розказала, що є на сайт нашої школи, на сайті є бібліотека, підручники зразу ж всі скопом, всі комплектом, одним архівом скачуються і не займають багато там щось, то з чимось там мегабайт. Микола показує телефон, який використовує на уроках. Мій підручник з математики. Та тут є вправи, всякі номери, задачі, приклади. З одної сторони мені зручно, тому що не треба багато таскати в рюкзаку з собою. А з другої сторони треба відкривати телефон, нажимати на все, перегортати. Це займає більше часу. Цього року всі п'яті класи починають працювати за програмою нової української школи. Тому вчителі мали обрати для дітей нові підручники, розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. За її словами, ці підручники мали надрукувати цього року, але не змогли через повномасштабну війну. Усі електронні варіанти підручників є у вільному доступі, каже Ольга Хома. Коли розпочалася повномасштабна війна, і більша частина коштів з різних систем були забрані, в тому числі із системи освіти, з Міністерства освіти, на закупівлю підручників. Станом на сьогодні є інформація про те, що міжнародні донори виділили кошти на друкування підручників, і підручники будуть надруковані. Через використання гаджетів у дітей може погіршитися зір, зокрема розвинутися короткозорість, каже офтальмологиня Уляна Швед. Наші очі вдаль розслабляються, а зблизька вони напружені. І окрім того, що в школі дитина вчиться, вдома вчить уроки, напружує очі зблизька, ще дивитися в гаджет, в планшет, в комп'ютер – це для очей дуже важке випробування. М'язи перенапружуються, око перебудовується так, що в більшості дітей, на жаль, починає розвиватися короткозорість. Лікарка розповідає, як батьки можуть організовувати роботу з гаджетами так, щоб зменшити навантаження на зір дитини. Максимум – бути на вулиці дітям, спілкуватися з однолітками віч навіч. Якщо дитина буде на вулиці 3 години і більше, тоді в неї короткозорість, скоріш за все, не розвинеться. Також дуже важлива рекомендація, якщо дитина вчиться ввечері постійно на планшеті, то робити перерви. Наприклад, залежно від віку, якщо мається на увазі 5 клас, допустимо, 40 хвилин вчиться, 20 хвилин перерва. 40 хвилин вчиться, 20 хвилин перерва. Але перерва – це не значить від планшета, відстав планшет, взяв книжку чи зошити пише. Щось по хаті допомогти, в ігри погратися якісь. Також, за словами Уляни Швед, якщо дитина читає з телефона, планшета чи комп'ютера, ліпше обрати більший екран. Соломія Струз, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль.
Національне агентство з питань запобігання корупції склало 7 адміністративних протоколів, які стосуються конфлікту інтересів та невиконання законних вимог НАЗК. Серед них протокол на голову Тернопільської районної ради Віктора Козорога. Про це йдеться на вебсайті НАЗК. У протоколі зазначено, що посадовець прийняв рішення про виплату самому собі матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань, а також визначив собі розмір матеріальної допомоги на оздоровлення. Це порушення вимог щодо запобігання конфлікту інтересів. За це передбачений штраф до 8500 гривень. Голова Тернопільської районної ради Віктор Козирог каже, з висновком агентства не згідний та оскаржуватиме складення на нього протоколу в суді. Мені стало відомо з повідомлення на сайті НАЗК, що у мене протиправні дії стосовно призначення самостійно собі премії на матеріальну побутову, на соціальну побутові. Допомогу хочу сказати, що дане питання вирішувалось на сесії районної ради. Про умови праці голови, заступника голови Тернопільської районної ради. В цьому голосуванні я участі не брав. І відповідно там обумовлювалися розміри цих виплат. Звичайно, я не згідний. В подальшому судовому процесі, напевно, будемо доводити свою правоту. Так розпочинається день працівниці Тернопільського благодійного фонду «Карітас» Олени Бурзунової. Жінка працює у проєкті «Соціальний гардероб». Вона приїхала з Харкова. Розповідає, у перші ж дні вирішила долучитися до роботи фонду як волонтерка, а згодом офіційно працевлаштувалася. Всім потрібна була допомога, і ми долучилися одразу, і це якось ще переключало від того шоку. Буває фізично важко, бо це велика купа одягу, це мішки, інколи вологі трошки. Потрібно просушити все, розкласти, перенести. У фонді з травня працює також сестра Олени – Альона. Жінка розповідає, щодня сортує одяг, який приносять волонтери, щоб потім його роздати людям. Хочеться допомагати, як можеш, бо наші військові нас захищають, а ми допомагаємо місцевим гражданам, котрі переїхали, щоб вони жили як раніше. Люди приїжджають, вони без нічого, з пакетиками, деякі взагалі в тапочках, в чому вийшли, в тому приїхали. Тому я гадаю, що це дуже важливо, бо це підтримка є дуже сильна. Харків'янка Ірина Фурсова обирає зимовий одяг для своєї родини. Рази три на місяць так приходжу. Я по потребі. То постіль не потрібно було, то пододіяльник взяла, а тепер от зимові речі треба. Дуже потрібна благодійність, бо люди залишились без нічого. Приїхало, то в чому були. Аліна Моц працює у Карітасі 7 років. Жінка розповідає, бувають моменти, коли у неї опускаються руки. Але сама робота допомагає їй почуватися корисною суспільству. Інколи так важко, що в тому питанні, що не можеш допомогти десь так комплексно тій людині, тому що ми теж якби і ресурси людські вичерпуються, і допомога, яку ми надаємо, теж залежить від наших благодійників. І інколи, звичайно, є такі випадки, що люди там агресують або незадоволені тим, що вони отримали, але вони не розуміють, що ми не є магазином і ми не можемо бути забезпечені теж всім. Благодійний фонд заснували у 1994 році, розповідає його директор, отець Роман Загородний. За його словами, тоді ж організували проєкт «Благодійна їдальня», який функціонує досі. Працівники кухні «Карітасу» готують обіди та роздають їх малозабезпеченим тричі на тиждень. У фонді працює 60 людей. До початку повномасштабної війни їх було 25. На роботу взяли переселенців, розповідає Роман Загородний. Деякі волонтери, які спочатку якраз допомагали нам безкорисливо, ми побачили у них певний потенціал, побачили їхню жертвенну працю, і ми їм запропонували бути працівниками того чи іншого проєкту. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. У Чорткові облаштували сквер на честь польської президентської пари Леха та Марії Качинських. Вони загинули 12 років тому в авіакатастрофі в Росії. Тоді президент Польщі з дружиною та іншими посадовцями летіли на вшанування пам'яті польських офіцерів, жертв розстрілів НКВС у Катані Смоленської області. Перед відкриттям начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш прочитав звернення від президента України. А надзвичайний повноважний посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький у відповідь прочитав звернення від польського президента Анджея Дуди. Thank you.
Відкрили пам'ятник голова громадського комітету побудови скверу Яцек Адріан Матусяк та міський голова Чорткова Володимир Шматько. Пам'ятник та сквер спорудили за кошти громадської спілки Міжнародне товариство польських підприємців в Україні, розповів надзвичайний повноважний посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький. З фінансової точки зору це були зусилля громадського комітету, який об'єднує польських підприємців, які давно працюють активно в Україні, хтось 20 років, хтось 30, хтось 10. Це також, я би сказав, така вказівка, що польські інвестори, польські підприємці тут будуть залишатись не тільки у Чорткові, але також долучаться до відбудови і розвитку України по всій території. Ми запитали місцевих жителів, які спостерігали за відкриттям скверу, що вони думають про створення тут пам'ятника Леху та Марії Качинським. Дуже важливо. Ми підтримуємо дружбу з Польщею. І ми, наприклад, дуже раді, що так задоволені, що є таке біля нас близенько, бо ми рядочком живемо. Так, таке. І пам'ятник, ми часто сидимо, відпочиваємо тут. Вже. Що до відкриття? Так, дуже чудово, гарно. Дуже чудово. У мене, я вже тут говорила своїм знайомим, у мене і дочка в Польщі навчається і працює. Тому Польща дала нам, скажімо так, вихід в Європу. Перші двері, які нам відкрила, це Польща. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Матч між футбольними командами «Нива» та «Карпати» відбувається на Тернопільському стадіоні. Перед грою футболісти хвилиною мовчання вшановують бійців, які загинули під час російсько-української війни. У першому таймі гравці «Нива» пробують атакувати ворота суперників, і на 7-й хвилині Олег Хруставка намагається забити м'яч. Голкіпер «Карпат» відбиває удар і вибиває м'яч з лінії воріт. Перший тайм завершується з рахунком 0-0. У другій половині гри на 82-й хвилині у ворота «Нива» забиває гравець львівських «Карпат» Амбросій Чачуа. Відігратися «Нива» не змогла. На останніх секундах додаткового часу, який призначив арбітр, із далекої дистанції у ворота «Карпат» пробує забити Андрій Малащук, але м'яч пролітає вище воріт. Матч завершується поразкою тернополян з рахунком 0-1. На післяматчевій прес-конференції футболіст «Карпат» Амбросій Чачуа поділився враженнями від гри. Емоції позитивні, то що перемогли. Дуже складна гра, можу сказати. «Нива» дуже хороший суперник, але ми терпіли, витерпіли і перемогли. Та тільки позитивні, то що ще раз кажу, дуже складний матч, хотілося перемогти, здобути 3 очки і порадувати наших фанатів, які багато зараз на передовій, і тому перемогли, можна сказати, перемога для них. Захисник «Ниви» Олександр Дударенко розповів, як команда буде готуватися до наступних поєдинків. Немає настрою, команди немає настрою, тому що гра, здається, складалась, мали декілька моментів, щоб забити. І «Карпати» нічим не переважали, на мою думку. Але, як то кажуть, що кінцевий результат на табло. Ну, для початку хлопцям треба вже забути цю гру, це вже минуле. Завтра у нас буде відновлення. Якщо ми будемо працювати на тренуваннях ще з більшим запалом, у нас в наступних іграх появиться хороший результат. Головний тренер тернопільської «Неви» Андрій Купцов гру своєї команди проаналізував так. Ми грали і намагалися виконувати хлопці ті завдання, які були у них, і той план на гру, який був у нас. То ми, я вважаю, що крім цієї помилки, ми майже все виконали. Ми намагалися і пресингувати, і робити атаки, контратаки. Ну, трошечки не вистачає майстерності, не вистачає трошечки досвіду нам десь спокійно розпорядитися тими моментами, які у нас були. Ну, я сьогодні побачив, що дійсно у нас є команда, є хлопці, які можуть прогресувати, які можуть грати. І це нас радує. Головний тренер львівських «Карпат» Андрій Тлумак розповів, чого очікує від сезону. Оцінюю, знаєте, як настояще дербі. Любе настояще західне дербі не буває легке. І одна команда не грає легко. Наша група, виходить, всі західні команди. Тому, я думаю, нас дербі чекають дуже багато. Наступний поєдинок «Нива» зіграє на виїзді 11 вересня з Прикарпаттям. Нагадаю, перший матч у цьому сезоні тернополяни зіграли 27 серпня з футбольним клубом «Дінас» із Вишгороду. Тоді поєдинок завершився нічиєю 1-1.